Всім привіт! Сьогодні у мене огляд садових покупок з епіцентру. Розповім, що там цікавого та корисного можна купити на початку сезону, і також розповім про ціни. Епіцентр, який я постійно відвідую, розміщений в Одесі на вулиці Вільямса. І в нього дуже величезний вибір садових товарів. Є все, є від насіння до садових інструментів, але ціни, можна сказати, трішки підвищені, але коли вам потрібно щось швидко купити і не шукати, то я думаю, це непоганий варіант. Отож, що купила? Купила ось такі торфяні горшочки. Тут їх 20 штук. Ціну напишу внизу, здається, 55 гривень. Для чого мені потрібні такі горшечки? В них я висаджую рослинки, які мають кореневу-стежневу систему, щоб потім просто швиденько пересадити разом з горщиком до відкритого ґрунту. І зазвичай я не можу відкрити. Відкрити – це в мене проблема. Ось такі горшочки, такий розмір. Тут 20 штук. І напевно, що в них висаджувати буду махрові мальви, які я замовила. Ці мальви хочу виростити і подивитись, які вони в зрісті. Далі, що хочу вам показати, це ось такі дуже зручні горщики. Бачите, у них є великі отвори. Їх я замовляю для того, щоб висаджувати в них лютики або анемони. Я висаджую ось такі горщики, а потім прикопую на клумбу і потім також разом з ними забираю з клумби. Дуже зручно. І хочу показати ось такий субстрат земельний, він з біогумусом. Його я використовую саме цієї торгової марки, використовую для посіву насіння на розсаду. Зазвичай в епіцентрі величезний вибір землі, можна вибрати кислу, торф, там, ґрунт для розсади, для кімнатних квітів. Справді вибір дуже великий. В епіцентрі надзвичайно великий вибір насіння, мені подобається, що там є широкий асортимент моїх двох улюблених торгових марок. Це Леда Агро голландське насіння і насіння торгової марки Сімейний сад, наше українське, наш український бренд. Насіння там величезний вибір. Є буквально все: квіти, трави, пряні трави, газони. Тобто вибрати можна все, що душі забажається. Я тут швиденько покажу, що я вибрала аквілегію, професійне насіння, напевно, цю торгову марку всі знають. Цининарію. У мене є кущики і хочу ще розмножити, щоб більше було. Аквілегії мені дуже подобається. У мене є багато кущів, але всі одного сорту. На перстянку я одразу висіваю ґрунт. Щось сходить, щось ні, але це дуже гарна практика. Потім не потрібно заморочуватись пікіровкою, тому що у відкритому ґрунті виживає найсильніше насіння. Германська фіалка ось така, надзвичайно гарна. Побачила її в одному китайському акаунті у садівників. І, Боже, я в неї закохалася, хочу ось таку красу також. Флокс Друмонда в мене був одного сезону, я ним дуже задоволена. Він дуже гарно квітне на протязі всього сезону. Маргаритки всі ми знайомі з маргаритками. Ось дуже сподобалась така чудова айстра. Її буду вирощувати через розсаду. І цинія. Я дуже люблю ось такі пастельні кольори. І вона така гарненька. Побачимо, що буде вживу. І люпини. Люпини я також одразу висіваю у відкритий ґрунт. Чим раніше, тим краще. Можу висіяти його навіть в лютому. Дуже подобаються ось такі контейнери в епіцентрі. Я їх купую для вирощування розсади. Я розміщую сюди стаканчики. Ось можна торфяні або звичайні пластикові ставити. Доки розсада маленька, накриваємо кришку. Коли розсада підростає, кришку знімаємо. І ось так в цьому контейнері можна вже виносити розсаду на двір для того, щоб вона закалювалась. Ну, дуже зручно. Мені подобаються такі контейнери. І поки розсада маленька, якщо брак місця, то можна навіть складати один на одного. У мене їх декілька. І всі я купувала в епіцентрі. З приводу цін, ціни на певні позиції в епіцентрі, звичайно, дорожчі, ніж в іншому магазині. Наприклад, цибулькові квіти вигідніше напряму заказати у яскравої клумби, ніж купувати в епіцентрі, тому що вони там набагато дорожчі. Що відноситься до насіння, то ціни там прийнятні і у самої торгової марки «Сімейний сад» фірменного магазину немає, тому ви шукаєте його в інших магазинах. А саме в епіцентрі там дуже великий вибір саме цієї торгової марки, тому я завжди купую там. Що стосується якихось декоративних рослин або плодових, то я їх купую в інших місцях.
в епіцентрі ні разу не купували, тому нічого не можу сказати вам за якість та ціни. Якщо ви маєте таку інформацію, будь ласка, діліться з нами в коментарях. А я всім бажаю гарного, мирного дня та, звичайно, удалого сезону. Всім дякую за увагу!